Шановні кам'янчани, шановні подоляни, дозвольте привітати вас Днем Незалежності нашої держави. В цей час ми як ніколи розуміємо, що таке суверенітет, що таке незалежність нашої держави. Хочу сказати слова особливої вдячності нашим воїнам-захисникам, які боронять наші східні кордони. Кожен з нас цей день творить історію. Історію творимо всі ми, українці. Ми є громадянами України. І сьогоднішнє свято, 25 років, є величне свято. Ми творимо державу і будемо щасливі в нашій державі. Бажаю кожній людині міцного здоров'я, мирного неба, щастя, добробуту, любові і всього-всього найкращого. Вітаю всіх, хто своєю працею докладається до зміцнення нашої молодої європейської держави України. Наше місто за 25 років дуже змінилося. Я пам'ятаю його в 91-му році. Я тоді починала бути студенткою. Зараз наш Кам'янець такий, що в нього не можна не закохатися. Я бажаю, щоб наше місто розвивалося, а ми в ньому були щасливими. Дорогі кам'янчани, дозвольте привітати вас з найпрекраснішим, найдорожчим та й найурочистішим святом 25-ї річницею Незалежності України. Нам все треба побажати, щоб були причини для того, щоб ми тільки посміхалися. Посмішок вам, робіть незалежність для початку в своєму серці, і все у нас буде добре. Добра, здоров'я, всього-всього найкращого. Сектор безпеки дорожнього руху Кам'янець-Подільського відділу поліції вітає всіх кам'янчан та жителів всієї України з Днем Незалежності. Мирного вам неба! Слава Україні! Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами. Про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні немає кордонів. І море, і сонце, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна. Люблю її. Крапка. Шановні кам'янчани, щиро вітаємо вас з Днем Незалежності.